Всех с добрым утром. Вот у нас уже пришла пятница. Будем выезжать работать. На часах уже десь без двух минут шесть. Машинка вчора отдихнула у нас, перекурила. А тепер будем начинать этот работать по-новому. Берем свої ці котілки. Так, сюди ложимо. А це що таке? Тюх. Брат, короче, коли з ним обідав, видно, по случайності мені в машину поклав этот свої судочки. Так. У нас сьогодні роботи з вами не початий край. Так, зараз вам покажу, що вже в нас 6 утра. А, бачите, 5.58 на часах. 58. Ділаємо утренній прогрів. Так, по пробрігу зараз у нас покажу вам. О, 153, 118. От такий у нас пробіг. Так що, коротше, друзі, машинку запустив я. Зараз її прогріваю. І починаємо роботати. Так що якось так, не переключайтесь. Умощуйтесь поудобній. Ну, і дивіться мою роботу. Так, первую поездочку сделали, короче, где-то в 9.20 я взял заказ. Приехал сюда на Алмазово. Это район Леси Украинки. Ждем дальше, буду надеяться, что выскочу отсюда. Либо десь переехать на Дружбы народов. Короче, одним словом, умею я себе утром поднять настроение. Взял, короче, заказ аж на Вишеньки. З метро Печерської. Ой. А воно якось, виходить, показує Вишеньки. А Вишеньки трохи осталися позаді. Далі трохи за Вишеньки, як заїхав по точці. Це взяв по уклону. Ну, я, коротше, написав їм службу підтримки. Хто я знаю, що вони відвітять. Не знаю, може якась компенсація буде, хто його знає. Коротше, прийдеться зараз вертатися аж до Сокорков, вважаю, туди. Бо... Тут глухшманія повна в полі. На часах у нас уже без 5.08. Надіюся, щось ще може. Буду потихоньку зараз їхати до Києва, може ще щось трапиться. Коротше, не переключайтесь. Так. Тепер зараз вам вкратком розкажу. Куди я їхав і куди я добрався. Коротше, висадив же я ж у Вишеньках пасажира. І поїхав я вже, думаю, буду їхати сюди ближче на Сокорки. Проїхав я рівно 20,5 кілометрів. Ну ви поняли, да, порожняком. Бросає мені заказик по Болтику. Якраз на конечну. Автобусом перед Осарками, як по центральній їдеш. От, висаджую якраз, виходить, ще не доїхав до міста висадки. Мені одразу бросає заказ там рядишком. Ну, з полкілометра я переїхав, теж з частного сектора. Беру я на Вербицького. І з Вербицького так само теж під'їжджав і прийшов мені заказ. Бортничі. І тут якраз зараз ось їхав заправочка Гепард. Я на неї заправляюся газом. А на яких ви заправках заправляєтеся газом? Якщо хтось з Києва працює в таксі, наприклад, часто мотаєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я просто якось, ну, все время заправляюсь на Гепарді, не знаю, може якась друга заправка, що більш-менш... Може по качеству, по розходу.
то буду благодарен, якщо ви мені підкажете. Я зараз покажу програмку, відключив. Зараз заїдемо, заправимося, бо тут уже мене сталося, грубо говоря, десь на кілометрів 60 плюс-мінус. Ну, заправиться і спокійною душою можна цілий день бомбити. Бо неохота десь, знаєте, попасти, заїхати в центр і закінчиться газ. Дорожка, звісно, це тут приїжджала ця овочна база якась у Бортничах, тут вже практично на виїзді. Якщо хто місцевий, я думаю, знає. Зараз ми з цих проулочку вже виїжджаємо на центральну. Вон якраз наша заправочка Гепард. Кстати, там, по-моєму, вона вже дешевле стала, газ. Я останній раз заправлявся, було по 28,50. Можна скачати приложення. От, і буде йти скидка. О, 28,40 зараз. Зараз 28,40 стоїть. Зараз ми сюди переїдемо на заправочку. І зробимо заправочку. І будемо далі працювати, друзі. І так, приїхав я в свій любимий центр. Зараз, щоб уже вам так багато нічого не розказувати, зараз я вам поскидаю скріншоти, що я зробив. Зараз у нас уже на часах 11.53. Тут якраз ось висадив останній заказ на універмагі Україна і переїхав ось на вулицю Старовокзальна. Тут кое-які питання порішав. Запустив програмку, зараз скину, що по роботі в мене вийшло. І працюємо, друзі, далі. Не переключаємося. Ви мене просили показати, якщо по роботі. Зараз я вам поскидаю скріншоти. Так, прийшов мені заказик був. Якраз, думаю, під'їду до ЖД вокзала. Виїхав тільки на Жилянську, став. І одразу заказ на Василенка. 14В. Так, тут вже буде трошечки веселіє. Зараз десь, наверное, треба заїхати в магазин, взяти водички. Та вже треба обідати. Уже 12.26. У мене вже починається антракт. Проголодався я. Фух, ох і жарко, капець. Коротше, зараз, наверное, стою, кушаю, відключаю програмку. Пообідаємо. Якщо ви теж кушаєте, приємного апетиту вам. Ну а далі вийду в ефір. Коротше, знайшов я тут магазин фура. І став, коротше, на перекус. Зараз пообідаємо. Або точніше, навіть поснідаємо, бо зутра я сьогодні йшов тільки этот. Чай з бутербродом попив. І все моє снідання було зутра. Зараз перекусимо і будемо себе чувствувати бодрее. Взяв водички. Бо жарко, блін, капець. Я думаю, з Василенка уїдемо. Жара невиносима. Вроді би й тіночку стою. Капець. Вікна пооткривати. Ну, дихати нема чим. Серйозно вам говорю. А як у вас там робота в таксі? Ну, розказуйте. Може, мене хтось з Києва дивиться, з таксістів. То можна буде якось списатися, далі тут на каву зустрітися. Поки немає дальнобоя, будемо по Києву зустрічатися з підписчиками. А там далі життя покаже, як воно що буде. О, капець жарко. І так, ми вже на Оболоні. Розказую вам, як. Ото перекусив я. Узяв заказ.
Вона, коротше, по-другому називається вулиця. Ну, коротше, перед сім'ї Сосняних по-скоросному. На Коцюбинська. Вони в п'ятьох хотіли сідати. Я кажу, вибачайте, ні. Три ззаді, один спереді, чотири чоловіка. Завіс у Коцюбинське. Якраз довозив їх до Коцюбинського, включив уклон. По уклону мені бросило на Оболонь. Да, на Оболонь. Женщин віз там до сина, каже, їду на рибалку, там, коротше, за рибалку балакали, розказували, скільки ловить, щуки, карасі, лящі, плотви, і там, коротше, все, що попало. От, висадив жінку, взяв заказ, теж з Оболоні, на, коротше, Європейську площадь. Тільки висадив баришню, сразу оттуда взяв заказ, вважає, Костьольна, по-моєму, вулиця, щось таке. Так, зараз вже знаходжусь на ЖД вокзалі. Коротше, то, як вам почав розказувати, прийшов мені сразу заказ, ззаді мене там ветеринарка по животних, жінка з котом сіла. От. Завіз я її туди, район Виноградаря, там Мостицька, Новомостицька, на Данченка. От. І оттуда, практично трошки назад, з кілометр, наверное, проїхався, плюс-мінус, взяв на ЖД вокзал. І приїхав це на ЖД вокзал. Зараз на ЖД вокзалі. Минут, наверное, з 10 стою. Машин, короче, як завжди, дофіга. От, бачите, ЖД вокзал наш. А толку ніфіга. Зараз поскидаю скріншоти заказів. Поки заказ не прийшов, успіть вам показати роботу свою. І будемо далі працювати. Так, я добрався на Лісной. Короче, із вокзала взяв я на Дорогожичі. От, висадив. Ні, подождіть, брешу. Тож я був, виходить, на Поріка стояв. Бросало мені, коротше, один заказ на Ірпінь, один на Бучу, коротше, і по болту, і по уклону я відказався. І взяв заказ я на Дорогожичі. Завіз на Дорогожичі. І потім з Дорогожичів я взяв на этот... Зараз приїхав на Лісний масів, на Матеюка. На часах у нас уже майже 7. От уже, грубо говоря, 13 часов ми в бою. Ну, будемо дивитися, що там далі буде. Ще трошки времени є. Ще треба щось підзаробити. Сьогодні п'ятниця. А п'ятниця, субота. Неділя, я думаю, такі будуть сладенькі. Так що треба поработати. Вчора я віддихав. Так що, як-то так. Работаємо. Так, ми перебралися з вами на Троєщину. В началі Троєщини на Закревську. А то я, коротше, стояв, розвернувся обратно, там метрів 100 назад. Подався, забрав пасажира, завіз. Во дворкаря заїжджати не треба, каже, вийду на дорогу. Кажу, спасіба. Ну, а ми ждемо далі заказ. Все, коротше, друзі, на сьогодні в мене робота закінчена. Забираю своє хазяйство, бля. Судочки, морочки, бля. Ой. Коротше, ухватив я заказ був з Бориспольської на ЖД вокзал. І з універмага Україна напокотила сюди. Ну, практично до себе на район. О, бляді, того, скільки, наверно, 16,5 часов сьогодні роботи. Коротше, голова в мене кипить, блядь. Будемо йти считати, блядь, бабулеси. Всім, коротше, пока, до завтра. Завтра почнемо по-новому.